Основна заруба в Марганці – за посаду очільника міста. З 12 кандидатів основних конкуренти тут два – пропозиційна Олена Жадько, чинна міська голова, та опозиційний кандидат Геннадій Боровик. Різниця тут навіть не у відсотках, у конкретних голосах. Четверта бесіда ніч у ТВК розпочалася доволі спокійно, із перерахунків голосів на деяких дільницях. Основні помилки в протоколах, резюмує голова комісії. Наплутали в цифрах. Комісія у пункті 5 на першій сторінці, кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування, приплюсували до кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування. 375 поставили, потім поставили за місцем перебування 13, і загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, теж поставили 375. Математична помилка у першому примірнику. Дві дільниці потім перейшли до повного перерахунку бюлетенів на дільниці 120-734. Причиною стала скарга від спостерігачів від одного з кандидатів. Позначки в деяких бюлетенях, що їх хотіла видати за дійсні голова дільниці. Каменем спотикання стали умовні позначки. Замість птички або плюса в квадраті тут цифри. І ми зараз переходимо до перерахунку бюлетенів. І в першу чергу перераховуватися будуть бюлетені за скаргами спостерігачів, кандидатів у депутати. Питання неоднозначне. Однопартійці очільниці міста наголошують, запланований перерахунок незаконний згідно із рішенням суду. Напередодні пропозиція подала в суд щодо дій ТВК і завіряють, виграли. Окружний адміністративний суд 28 жовтня виніс рішення. Цим рішенням було визнано протиправними дії ТВК. Рішення прийняті ТВК від 26 жовтня про проведення повторного підрахунку голосів на ДВК 120-734. У комісії впевнені, жодних постанов суду не отримували. Так, до нас офіційно. Воно вже надано вам. Ми вам надали. Перевірте. Ні. Надане. Ні, на жаль, не отримано. Я надавала вам рішення. Де? Хто надавав? Оголосили перерву. Втім, і після розпочати роботу не вдалося. Суть справи. Близько 11-ї вечора до зали зайшов місцевий активіст і вмостився за червону лінію. За нею тут організували робочу зону. Нікого, крім членів ТВК та кандидатів, не пускали. Наскільки це законно, так і не з'ясували. Але перепалка із правоохоронцями, партійцями та комісією гарантувала чергову зупинку роботи ще на півгодини. Та я геть їх не трогаю, я сів на цю людину. Ви тут там сіли, то тут. Ну, чим я порушив тебе? Пересядьте на два місця і, будь ласка, слідкуйте все, що вам хочеться. Згодом прийшли до процесу, втім ненадовго. Причина та сама – потенційна незаконність дій ТВК. Емоційна напруга врешті знайшла вихід. Опоненти і поштовхалися, і облаяли один одного. Емоції вирують, опоненти сваряться, правоохоронці стримують. Перерахунок рушив далі. Як результат, сумнівні бюлетені на дільниці комісія визнала недійсними. Дві години часу і перший із запланованих 7 мішків з суперечливими бюлетенями від місцевих ДВК перерахували. Перейшли до наступного. За кожний бюлетень опоненти боролися і сварилися. Тенденція незмінна. То кількість у протоколах не збігалася, то позначки викликали сумніви. Там галочка і за чорна така галочка. Це все одно позначка. Там дві чорнички стоїть на галочці. Хоч три. За 18 годин роботи ТВК впоратися вдалося з більшою половиною. За 3 мішки до фіналу виявили справжню фальсифікацію на дільниці 120-731. Знайшли зайві бюлетені без печатки і підписів. Іначе кажучи, вкинуті залишки, які іноді трапляються на дільницях. Повернути їх не можна. Можна виключити, провести через процедуру погашення і визначити недійсними. Тут залишки використали інакше. Знайшли в невикористаних без печаті зовсім. Чистий бюлетень. Так же само нету члена комісії на другому контрольному талоні, который видав бюлетень. Фамилія стоїть, а тут должна стояти підпись члена комісії. Це другий такий. Да, і це теж це діло один і той же чоловік. В контрольних талонах деяких немає прізвищ, хто видавав та хто отримав. На одному бюлетні немає печатки.
Тільки-но вирішили перевірити корінці бюлетенів за номерами, аж тут ще й мокрий документ. Ось я при вас розпакував пакет. В пакеті нічого не залишилось. Одна довідка, вторая довідка. Осторожно, потому что они мокрые почему-то. Почему-то они стали только что мокрые все. Списки ви бачили. Був сухий конверт, відкривали списки, якимось чином непонятно, що там зарідено. Зробили 2 години перерву. В кандидатів щодо подій є власні теорії. Кандидатка від пропозиції вважає перерахунок голосів зайвим і незаконним. 10-ту годину був суд. Рішення було про визнання незаконними дій територіальної виборчої комісії в частині призначення перерахунку голосів. Не зважили на це. На сьогодні ми ще оскаржуємо решту 5 дільниць. Кандидат від ОПЗЖ запевняє, команда опонентки навмисно через суди затягує процес. Ба більше, захід не зайвий, ще й через виявлення грубих порушень. Хочуть справедливого результату. Адже тут кожен голос на кону. Ну, я розумію, що це була схема зроблена. Госпожа Жадько займається не перший день цими справами. В 2002 році вона займалася точно такими справами. Вона знає, як це робити. Тобто, ну... Ми друг друга дуже давно знаємо. Мер, кандидат у мери сильно упирається, не хоче признавати рішення ТВК о пересчеті. Навіть те, що ми пересчитали, вона подала в суди на апеляцію. Наша задача опозиційної платформи «За життя» – посчитати чесно. Що ж робити з бюлетенями та потенційно зіпсованим списком виборців, у ТВК гадки не мають. Вирішили розібратися наступного дня. За 21 годину від початку роботи засідання вирішили перенести на 9 ранку п'ятниці.